Оце наша квартира. Отут. Оце наш, бачите, без криші вогом. Нема криші. А от. Дивіться. Так. Криша ні. От. Наша стіна осталась з балкона. Ранком наготовили все і спустилися в підвал. Як дасть наш балкон на другий етаж, лоджу, що впав наш балкон і зацепив нижнього етажа, упали. А потім вже, як дасть, у кришу, туди он, дірка аж була в кришу, вона загорілася і повністю криша горіла, згоріла. Начали переїжджати асфальт, почали стрільба. Їхали на Даманське понад кладбищем, теж почали стріляти. Ну, ми проскочили. Це не іномарка, ну, вона в мене як, ну, після жени друга. Спасательниця моя. Она же не дает вообще работать, она выбивает. Я же шью для тех же клеев и для всего есть своя специфика, температурный режим. Мы же при 60 градусах это выкинутые деньги получается. Ну, делаем в теневой стороне, когда солнце переходит, переходим на другую сторону. Да шахедами проще, кажется, чем... В принципе, это невыносимое. Це саме ті будинки, які мали найбільші пошкодження, тобто де неможливо там поточним або невеликим ремонтом вийти із ситуації. Квартири будуть відновлюватися людьми шляхом заявки на єВідновлення, тобто вони вже будуть отримувати кошти на виконання ремонтних робіт всередині своєї квартири відповідно. Ждуть люди, і ми ждемо.